Ідея створення пісні «Звернення до російських жінок» виникла у художнього керівника народного ансамблю музики і пісні «Ретро» Михайла Люшні. За допомогою музикант звернувся до хмельницької поетеси Ольги Лихогляд. Ансамбль наш «Ретро» створений у 2008 році саме для того, щоб проводити патріотичне виховання серед молодих людей. Ми виконуємо ту роботу, яка на нас покладена. Останніми роками я більше своїх пісень пишу на слова відомої поетеси Ольги Лихогляд. Я сказав би, що це наш коньок, воззвання к жінкам Росії. Історія написання цієї пісні, вона викликана подіями, які відбуваються в Україні, події на Сході. Ініціатором був Михайло Петрович Люшнян. Він виклав буквально, сказав, от така має бути пісня, в якій ми маємо звернутися до матерів Росії, щоб вони не посилали своїх синів. Дуже таким ударом було те, що зірвали той Боїнг, літак, і саме я записала дату, що 18 липня саме була написана ця пісня. Уперше пісню авторства Михайла Люшні та Ольги Лихогляд виконали співаки народного ансамблю музики та пісні «Ретро». Ця пісня мені дуже подобається. Я її, коли пою, мені хочеться плакати, але ця пісня дуже така підходяща по темі. Сучасна нова пісня, яка зараз в наших серцях, можна сказати, гриміть. Для мене, коли я вперше услышала цю пісню, я не могла просто говорити. Артисти народного ансамблю «Ретро» сподіваються, що їхня пісня змусить замислитись матерів та жінок Росії. На землі стояла тишина, мов не знала.